презентувати даний об'єкт ЄМК державного підприємства. Основна діяльність тут велася, розкаже директор Ігор Володимирович, щодо проєктування м'ясної та молочної промисловості. Приміщення дане більше 2400 квадратних метрів. Дуже цікава локація. Можливо, дана локація і призведе до того, що наші інвестори дуже зацікавляться і збільшиться безпосередньо учасники на нашому аукціоні. Звичайно, коли буде достатня і реальна конкуренція на аукціоні, це призведе до отримання справедливої ціни на аукціоні за даний об'єкт. Тому ми б хотіли, щоб ви по своїм напрямках, по своїм можливостях максимально розносили інформацію, доносили інформацію до споживачів, до тих зацікавлених людей, які зацікавляться і візьмуть участь у нашому аукціоні.